утворити Сумську міську військову адміністрацію Сумського району Сумської області. Призначити Дрозденка Олексія Олександровича начальником Сумської міської військової адміністрації Сумського району Сумської області. Президент України Володимир Зеленський. Олексій Дрозденко навчався у Сумському державному університеті, є кандидатом фізико-математичних наук, працював на факультеті електроніки та інформаційних технологій. У червні 2023 року його призначили заступником голови обласної адміністрації. Там посадовець відповідав за питання цифрового розвитку. Із яких кадрів формуватиме свою команду, новопризначений голова пояснює. Відразу після реєстрації юридичної особи військової і міської адміністрації і відразу після узгодження, затвердження штату, то будуть уже конкретні кадрові пропозиції з прізвищами. Звісно, ми будемо спиратися на тих професіоналів, на тих патріотів, котрі вже працюють в місті. Як введення замість місцевого самоврядування військової адміністрації вплине на жителів міста, пояснює експерт бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Раніше для того, щоб, наприклад, прийняти бюджет, проходили певні процедури. Да? Проходило все через комісії, розпорядники коштів надавали свої хотілки, потім розглядалось це на фракціях, виносилось в сесійний зал, голосувалось, був якийсь контроль з боку депутатів. Тепер депутатів подвинули, і тепер рішення приймає фактично сам голова міської військової адміністрації, голова обласної військової адміністрації, він буде показувати, куди треба відправляти гроші. Ну, можливо, ще начальник фінуправління. Все, демократія в місті Суми закінчилась. Нагадаємо, 9 жовтня Вищий антикорупційний суд відсторонив від посади чинного сумського міського голову Олександра Лисенка. Національне антикорупційне бюро підозрює його в отриманні хабара у понад 2 мільйони гривень. Андрій Крамченков, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.